Ветеринарна лікарка Вікторія розпочинає свій робочий день у лісосмузі не випадково. У неї важлива місія – розкласти спеціальні приманки проти сказу для хижих диких тварин. Желательно ложить приманки на возвышенности, холмы, либо пеньки, чтобы животные почуяли запах и удобно было съесть. Для хижих м'ясоїдних тварин ця приманка – справжній смаколик, адже вакцину проти сказу вкриває оболонка з курятини, тож тварина і поїсть, і отримає щеплення одночасно. Оболонка з курятини виготовляється, всерединці знаходиться блістер з вакциною. Вакцина працює так, приманюється тварина запахом і смаком, починає розкусювати, жувати, і блістер розкушує і відбувається вакцинація через слинні залози тварини. Приманки з вакциною від сказу для диких тварин покровські ветлікарі отримують осені під час міграції диких тварин у пошуках їжі. І територія, на якій потрібно розповсюдити 29,5 тисяч доз вакцини, доволі велика – аж 1180 квадратних кілометрів мисливських угідь. Робота дуже трудоємка, приманки розкладаються квадратно-гніздовим методом з розривом 200 метрів, не розкладається в кушері, там, де тварини не ходять, їх там розкладати немає сенсу, і не розкладається в населених пунктах. Також є картографія лисих нор по району, і в цих місцях більш інтенсивно розкладаємо. Віктор, фельдшер ветеринарної медицини, також приїхав сьогодні до лікарні, аби забрати та розкласти вакцину на території Гришинського Старостинського округу. Чоловік каже, кілька років тому селяни просто потерпали від напливу лисиць. Та зараз хижаків стало менше. Розбрасуємо по балкам, по буграм, по ярам, ну де може знаходитися лисиці і діка фауна. А ось домашнім улюбленцям таку приманку краще не давати, адже вона виготовлена спеціально для диких тварин. І на хатніх собак та котів просто не подіє.